Пане Скаде, про ситуацію давайте розпочнемо безпосередньо у Запоріжжі. Що можна сказати про обстріли, про їх кількість і тенденцію? Як часто лунає тривога? Зараз говорили із Харковом. У Харкові кажуть, що сьогодні було дуже мало тривог – 4. Як у Запоріжжі? Напевно, що для Запоріжжя це теж схожа реальність, тому що достатньо велика кількість тривог. Щодня, щодобово це досить суттєво впливає на ритм життя в Запоріжжі, тому що велика кількість інституцій під час тривог не працюють. Є особливості в Запорізькій області, тому що більшість тривог вони пов'язані саме з обстрілами прифронтових територій через скеровані авіабомби. Проте на виліті цього літака не зрозуміло, чи це буде керована ракета, чи це буде керована авіабомба. Тому досить суттєва велика кількість ракет. Скажімо, досить суттєва кількість тривог. Якщо казати в цілому про безпекову ситуацію, для самого обласного центру все відносно спокійно. Більшість активність ворожа, вона саме в прифронтових громадах. І це стосується в цілому, напевно, що останніх вже декілька місяців. Єдине, що поки в більшість ступені саме турбує місто Запоріжжя, це дрони, які з тимчасово окупованої території, вони летять як по території підконтрольної Запорізької області, так і по території Дніпропетровської області, самого міста Дніпро. Тобто тільки завчора було збито над підконтрольною частиною Запорізької області перед містом Запоріжжя 5 ворожих дронів. Що можна сказати загалом про ворожу техніку, з того, звісно, що можна, і з того, що є публічно? Петро Андрющенко, до прикладу, каже про те, що росіяни намагаються посилити запорізький напрямок, вони перекидають техніку з Воронезької області на Бердянськ. Чи помітно, що вона рухається, наскільки це великі колони, можливо, є якесь нове маркування з того, що відомо? Ми опираємося на те, що свідчать наші військові, наша розвідка і те, що є в умовно публічному просторі. На сьогоднішній день, у всякому випадку, ми не бачимо якихось екстремальних зростань по кількості там техніки, якимось чином там суттєво, там можливо, там каже про збільшення їх техніки. Звісно, що є постійні перекидання техніки, і це не тільки там з Бердянського напрямку, з боку так званого ДНР, це також є і з Мелітопольського напрямку, з Кримсько-Мелітопольського, частково це також відбувається. Але слід зазначити, що знову ж таки, незважаючи на те, що там саме місто Запоріжжя в більш безпечній ситуації, інтенсивність і обстрілів, і зіткнень на запорізькій лінії фронту, воно достатньо високе, тому що росіяни намагаються там щодня по декілька разів прорвати лінію фронту в районі Роботіна, Оріхова, але це не вдається. І ми розуміємо, що для цих потреб їм потрібна і заміна техніки, тому що вона також, ми також її вибиваємо, і заміна, скажімо, живого складу окупантської армії. Тому ці процеси, вони перманентно відбуваються. У всякому випадку, поки що наші військові, вони не сигналізують про те, що є якимось чином якісь, знову ж таки, кажу, екстремальні зростання кількісні з боку окупантів. Будемо стежити за цією інформацією в тому числі. А скажіть, будь ласка, що стосується Запорізької атомної електростанції? Пане Скаде, зараз поновилися розмови про те, що росіяни мають якісь там наміри її чи то запустити, чи перезапустити. І нібито будуть будувати там якусь нову насосну станцію, чи означає це, що їм там того ставка не вистачає, який є для охолодження. МАГАТЕ занепокоєно зараз чи спокійно? МАГАТЕ, я думаю, що це їх традиційна ситуація, бути занепокоєними навколо маніпуляції ЗАЕС. Я думаю, що все одно, там, якби ми не оцінювали ефективність, дуже важливо, щоб вони тримали так руку на пульсі, були в цих процесах. Є заява МАГАТЕ, яка свідчить про те, що це нереально в цілому запустити сьогодні станцію. І про це перед МАГАТЕ це свідчить і наш Енергоатом, що окупантська, скажімо, персонал не розуміє ні регламентів роботи станції на сьогоднішній день, не має можливості реально її там запустити. Тому сподіваємося, що цих процесів не буде, тому що незрозуміло після 2 років там окупації, в якому стані ті чи інші агрегати станції, якщо їх там переводити в реально в робочий стан, там чи не призведете там до якихось там техногенних там катастроф, чи не підвищиться взагалі ризики навколо там Запорізької атомної станції. Тому що я думаю, що поки об'єкт не буде демілітаризований, взагалі, напевно, це досить суттєва небезпечна історія намагатися її перезапустити. Тому важливо, що МАГАТЕ про це також активно заявляє, і важливо, що експерти МАГАТЕ поки що знаходиться на станції. Важливо, напевно, що з нашого боку посилювати комунікацію як на міжнародний рівень, так і в дипломатичному секторі про те, що ЗАЕС сьогодні знову потрапляє до порядку денного, і росіяни фактично ціленаправлено знову маніпулюють навколо цього об'єкту, сигналізуючи світу, що вони хочуть робити якісь там речі, які, скоріш за все, можуть привести до небезпечних тенденцій. Кажуть, що, власне, там перебувають і кадирівці безпосередньо на тій станції. Принаймні, така інформація проходила в ЗМІ.
Дивіться, я думаю, що відверто там для нас, для наших військових, байдуже взагалі якийсь етнічний склад тих чи інших угрупувань, взагалі будь-якого те, що відбувається на тому боці. Це окупантська армія, напевно, там якісь різновиди їх етнічного складу, вони ну цілком там нам не те, що не зрозумілі, вони нам байдужі, тому що вони всі є ворогами, і там різниці між ними насправді немає. Ну, тут я згодна. Кого знищувати, нам, звісно, з росіян немає значення. Я хочу запитати про удар по Запорізькому аеропорту, який був нещодавно. Аеропорт новий, в нього були вкладені гроші, я так розумію, гроші чималі. Чи зрозумілі вже сьогодні збитки, руйнації? І заявляє Держекоінспекція, між іншим, про те, що якусь територію забруднено навіть певними відходами від руйнації цього литовища, цього аеропорту. Розкажіть деталі, пане Аскат. Це дуже прикра ситуація, тому що аеропорт був запущений фактично перед війною. Він працював, ну, достатньо велика кількість вильотів. Це сучасний аеропорт. Він був на балансі міської ради, ремонтувався за рахунок місцевого бюджету. Це така була досить великий такий магніт для Запоріжжя, для Запорізької області. Цінний об'єкт. Він, звісно, що він не працював спочатку військових дій. В цілому, ну, там не було жодних військових об'єктів, тому що це можна подивитися там по супутниковим знімкам. Це був такий символічний удар. І мені здається, вже окупанти переходять до цієї тактики цілеспрямованої руйнації інфраструктури, тому що ну все, що там красиве, функціональне і не таке, як у них, вони намагаються руйнувати. На сьогоднішній день Запорізький аеропорт фактично став об'єктом такої руйнації. На сьогоднішній день підраховуються ці збитки. Ну але ми, звісно, розуміємо, що ніяке відновлення там до закінчення бойових дій не буде, і в ньому немає ніякого сенсу. Сьогодні є більш велика кількість пріоритетів. Це стосується підтримки військових, це стосується оборонних споруд, і це стосується відновлення життя. Але реально удар по логістичній інфраструктурі після воєнної вже України, це дуже великий. Це вперше вони цілились по цьому аеропорту? Були удари безпосередньо по злітній смузі в перші дні повномасштабної агресії, фактично, як і там по іншим аеропортам, по інших регіонах. Фактично, вони вже били по цій території, і там 2 роки вони не били, не бачили сенсу. Сьогодні вони просто били в адмінбудівлю. Тобто ми повинні розуміти, що там логіки там руйнації злітної полоси, там або якихось там складських приміщень, або взагалі будь-яких. Та, ну тут би принаймні логіка була, враховуючи, що вони розуміють, що ми очікуємо поповнення нашого авіапарку. Тут бодай би логіка була. Вони зруйнували сьогодні фасад і адмінбудівлю. Ну, тобто, з військової точки зору, ну, напевно, ну, не дуже зрозуміло взагалі, навіщо це було робити. Це просто от, черговий доказ оцієї такої, знаєте, ну, можливо, слово геноцид некоректно, але от, ну, по логіці от, просто руйнувати все, що пов'язано з Україною, все, що пов'язано з тим, щоб ми там созідаємо, да, щось робимо нормально, вони все нормально руйнують. Що відбувається на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, пане Аскаде, з того, знову ж таки, що відомо, чим живуть зараз ці території, а як росіяни своєю чергою намагаються продати там русський мір? Знову ж таки, ми бачимо, що тенденції суттєво не змінюються, тому що ну, сьогодні там невелика кількість подій, немає там якихось там геополітичних суїв, внутрішньополітичних, там українських або російських. Посилюється тиск на місцеве населення, це очевидні речі. Продовжується ця історія з паспортизаціями. Сьогодні там є свідчення, там смс, які розсилаються людям на тимчасово окупованій території, що вони зобов'язані там прийти отримати паспорт. Якщо вони не прийдуть, там буде якась кримінальна відповідальність. Тобто ці всі процеси вони продовжують відбуватися на тимчасово окупованій території. Знову ж таки, всі процеси вони йдуть по декільком, да, основним напрямкам. Це посилення пропаганди, що там Росія назавжди, що це посилення цього режиму. І друга теза – це інтеграція, скажімо, людей, українців до російської, скажімо, цієї ментальності, до російської спільноти. І, як правило, це відбувається все примусово. Ну, я думаю, що там немає сенсу казати про їх примусову мобілізацію. Це процеси, які також відбуваються, і вони, ну, не зменшують обороти, скажімо так. Пане Аскаде, я дякую вам величезно за те, що ви доєдналися. Спасибі. Аскаде Шурбеков, депутат Запорізької обласної ради, був з нами. Дякую. На зв'язку. Дякуємо вам щиро.